Напередодні Великодня камерний оркестр філармонії готує нову програму, каже генеральний директор філармонії Олександр Драган. Камерна музика має виконуватись в особливій атмосфері, в особливій залі, і це таке камерне середовище, камерний такий простір набагато краще сприяє сприйняттю власне такої музики. Я радий з того, що ми відреставрували, зробили цей малий концертний зал, і це буде власне перший концерт після реставрації цього залу. Диригент Тарас Мартиник каже, в новому залі нова акустика. Зараз більш такий він благородніший навіть став, ми ще його там трошки допрацюємо, може, акустично, і думаю, що стане ще краще. Так що приємні відчуття, особливо, коли тут зі сторони слухати. От я зараз, коли оркестр грає, відходжу в сторону, то чую зовсім інше звучання. Концерт присвячений пам'яті видатного українського оперного співака Василя Сліпака. На думку Олександра Драгана, він є людиною символом для багатьох музикантів сьогодення. Війде в історію, напевне, як унікальна особистість, тому що полишити європейські сцени, маючи таку гарну кар'єру оперного співака, будучи солістом Парижської опери і маючи контракти з світовими мистецькими агенціями, лишити це все, піти добровольцем, захищати свою рідну Україну, напевно, не так багато людей на такий крок би в життю зважились, і загинути за Україну, це дуже велика жертва, і це для нас, музикантів, дуже багато до чого зобов'язує. Тому ми хочемо увіковічнити це, не перебільшу святе вже, напевно, для всіх українців ім'я. Чорні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Солістка Світлана Мамчур каже, що у програмі виконуватиметься надзвичайно красива музика. Вона відповідає тій події, яка буде відбуватися – відкриття нової зали і надання їй ім'я імені Василя Сліпака. Світлана в консерваторії з Василем Сліпаком навчалась в одного викладача. Скромний хлопець був. Він тоді ще співав контртенором, не басом, як потім. Ми з ним навіть їздили разом на такий концерт, як «Класік прем'єр», дуже популярна була передача. І ми їздили разом до Києва і співали в одному концерті. Концерт відбудеться 19 квітня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.